Завтра четвер, а отже ми дізнаємось саме в цей день, як себе застрахувати від того, що раптово на вас може впасти камера. Або Челябинський метеорит. Знає про це експерт зі страхування Діана Рунова, а також Оля Гапоненко створить, можливо, з цих квітів автомобіль власними руками. Дивіться завтра зранку програму «Ранок на тисі».